Ось я ж обернула на них. Далі обернати. І цілком вузько. І то два пати. Це туди бакин бакуть. Бакин на тупо не сердце. Я путю. І сельтевка. Ох-ох-ох-ох-ох, нам, мам. Закрити сладим. Зіз вами хотів. Зіз оки от баксона. Ей, день злінки. Я маму дивити так близько. Я покажу на маму ти. Покажіть маму когось хубав. Я маму дивити. Зіз у пап. А то не пап. Миска. Миска.